Людмила Гесель живе з родиною у багатоповерхівці на 9-му поверсі. Та ще й квартира кутова. В осінню пору в помешканні, як на дворі. А взимку, зізнається жінка, без шарфа і теплих шкарпеток квартирі не заснеш. З чоловіком прийняли рішення – утеплитись. На необхідний матеріал та за роботу майстру довелось віддати понад 20 тисяч гривень. По грошам це не дешеве задоволення, але все ж таки воно варте того. І я вважаю, що за рік воно окупиться, тому що буде велика економія газу. Ну і мені здається, що на відсотків 40. Чим краще теплоізоляція стін будинку, тим менше його власнику доведеться платити за опалення взимку і кондиціонування влітку. Для 100% утеплення нині встановлюють сучасні енергозберігаючі моделі вікон. При їх виборі слід звернути увагу на комплектацію. Найкраще утримують тепло вікна з п'ятикамерного профілю, з двокамерним склопакетом і тепловими дзеркалами. Поставили пластикові вікна, щоб дійсно було тепло. І переконатися в тому, що дійсно тепло і не дує, ви можете, наприклад, для моєї рибки, тому що вона не змерзає, постійно стоїть в мене на вікні, тому воно не дує, і я не боюсь про те, що вона замерзне. А для збереження здоров'я варто поцікавитись, з яких матеріалів виготовлені утеплювачі. Інколи для них використовують неекологічні суміші. І майстрів, які проводять роботи, слід шукати заздалегідь. Сьогодні бажаючих жити в комфорті та економити сімейний бюджет значно побільшало. Людмила на прихід майстра чекала більше 3 місяців. Марина Микитенко, Олег Літвінцев, новини телеканал «Віта».